Вже продовжимо. Можемо просто зараз долучити до нашого етеру Ігоря Маричева, лікаря-імунолога, завідувача лабораторії Інституту епідеміології та інфекційних хвороб Національної академії медичних наук. Вітаю вас, пане Ігоре. Добрий день. Темпи вакцинації, як ви б оцінили в Україні? Все ж таки більш ніж 18 тисяч людей. Це непогана цифра для такого не досить тривалого часу. Чи ми відстаємо? Ну, треба сказати, що це дуже малий відсоток рівень охоплення щеплення. Ми значно відстаємо від багатьох країн. Зараз у світі вже було використано майже 250 мільйонів доз вакцини лідерами. Так, ми порівнюємо з темпами з від початку вакцинації в Україні. Почалась вона з 24 лютого, сьогодні в нас 8 березня. За цей період 18 тисяч – це багато чи мало? Ну, я гадаю, що це мало. Тому що бажано, щоб цей відсоток і рівень охоплення щеплень був значно вищий, якщо ми маємо намір охопити все населення щепленням, то навіть ті 500 тисяч доз, що зараз одержала Україна, вакцинація займе дуже багато часу. Між тим термін використання вакцини дуже обмежений. Чи є у вас перестороги щодо вакцини самої? Тому що, можливо, темпи не такі високі. Ми знаємо, багато відмов було, наприклад, серед лікарів, серед запланованої кількості так лікарів. Ну, вакцинувалися менше, ніж планувалися. Не знаю, чи можна говорити про якусь тотальну відмову, так? Тобто вже проблему з кількістю відмов. От, можливо, скажете, чи це як сприймати? Це нормальна історія, коли така кількість лікарів не бажають вакцинуватися? Чи це є проблемою? Але сподівались на одне, зараз менше людей. В чому проблема? Не довіряють вакцині здебільшого? Чи ви довіряєте цій вакцині? Перш за все, це вакцина виробництва Інституту Сирова та Кіндії, яка виробляє майже 60% усіх вакцин, які використовуються у світі. І вони виробляють не тільки ці вакцини, а багато інших вакцин, які вже давно використовується в Україні. Стосовно застережень відносно цієї вакцини, то вони не обґрунтовані, і навіть Всесвітня організація охорони здоров'я визначені певні, будемо казати, невірні підгуки відносно цієї вакцини. І наведені дані, і дослідження, які проводяться в інших країнах, насамперед в Англії, свідчать про значну користь від використання цієї вакцини, насамперед серед похилих осіб. Пане Ігоре, от дивіться, ми говоримо про те, що які є сьогодні темпи вакцинації, так, і от тут цікавить питання, наскільки швидко ми будемо мати штучний, так, імунітет, чи все ж таки у нас зараз дуже багато є хворих, так, і у нас по країні там сьогодні, якщо більше 5 тисяч, якщо я не помиляюся, хворих, можливо, цей колективний імунітет ми швидше здобудемо природнім способом, люди, які перехворіли, вже будуть мати антитіла, чи цей штучний імунітет, що буде швидше і що, що для пересічного українця важливіше? Перехворіти чи і мати вже такий сталий імунітет? Чи все ж таки оцей штучний, який робиться вакцини? Справа в тому, що відомі такі показники, як 2% літальності, це по Україні, близько 2% літальності, тобто із 100 інфікованих чи заражених осіб двоє мають смертельні вихіди. Проте стосовно використання вакцин, на сьогоднішній день нема доведених випадків, смертельних випадків після використання цих вакцин. Стосовно того, як швидко ми можемо одержати колективний імунітет, а це повинно бути близько 70% населення, чи то перехворівших, чи то вакцинованих, то на сьогоднішній день
треба рахувати, скільки, можливо, ми загубимо населення, якщо будемо орієнтуватися лише на імунітет, який ми отримаємо після перенесеного захворювання. Так, пане Ігоре, ще цікаве питання, от як у лікаря якраз вас хочеться запитати, тому що коли люди вакцинуються, і, зокрема, вже цією вакциною є дані про різні побічні реакції, навіть і серед військових, наприклад, в вигляді температури і такого іншого, що також впливає на їхню можливість виконувати свої обов'язки на передовій. І серед лікарів також дехто повідомляв про те, що в них є ось ці побічні реакції. До якої межі ця реакція вважається нормальною? А що вже виходить за рамки безпечної реакції? Тобто розкажіть нам, будь ласка, яка температура, наприклад, підвищення, на якому рівні вважається адекватним для побічних реакцій? Якісь висипи, які з'являються на тілі? Чи це норма і до якої межі? До кожної вакцини, і в тому числі до вакцини, яка зараз використовується в Україні, AstraZeneca, в інструкції викладені всі можливі наслідки стосовно небажаних реакцій, чи це місцеві, чи загальні реакції. І якщо у людини є температура, чи почервоніння, чи припухлість в місці введення, то це не викликає ніяких побоювань відносно подальших реакцій. Да, виробники вказують на те, що можливі і складні такі ускладнення, загальні, але їх відсоток дуже незначний, тому якщо після введення вакцини маємо підвищення температури, то це природня реакція організму на антиген, введений для формування повноцінного імунітету. Тому що ми знаємо, що кожні ліки мають певні побічні дії. Саме і вакцини теж мають певні реакції на певну дію, на введення цього компоненту вакцинного. Тому говорити про те, що на сьогоднішній день це викликає якісь побоювання, я би наказав, що це так критично. Тим більше, мабуть, ця інформація не так широко відома. Десь у грудні місяці між Всесвітньою організацією охорони здоров'я і COVAX, яка забезпечує поставку вакцин для 92 країн з низьким середнім рівнем економіки, куди входить Україна, розробляється програма підтримки і компенсації тих наслідків, які можуть виникати після введення вакцин, які будуть поставлені ковідом. Будемо сподіватися, що не так багато доведеться компенсації виплачувати і не буде побічних реакцій суттєвих і тим паче ускладнень і наслідків, тому що що так отримати наслідки чи через хворобу, чи через вакцинацію, це не дуже приємна картина, тому сподіваємось на якісну вакцину. Нині дякуємо вам за коментарі, за те, що долучились до нашого етеру. Ігор Маричев, лікар-імунолог і завідувач лабораторії Інституту епідеміології та інфекційних хвороб Національної академії.